Паралельно з випуском настільних версій відеокарт NVIDIA 40-ї серії були представлені і їхні мобільні варіації, які зараз охоплюють широкий діапазон моделей, починаючи з топової RTX 4090 і закінчуючи народною RTX 4050. Тож давайте розглянемо можливості цієї GeForce RTX 4050 лептоп, яка на сьогоднішній день є найбільш доступною у лінійці. Вітаємо! Ви на Gesit.com. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. GeForce RTX 4050 лептоп – це мобільний графічний чіп, виготовлений за допомогою 5-нанометрового техпроцесу. Він базується на графічному процесорі NVIDIA AD107 у варіанті GN21X2 і підтримує DirectX 12 Ultimate, що гарантує сумісність з усіма сучасними іграми. Крім того, цей чіп забезпечує апаратне променеве трасування, затінення зі змінною швидкістю, DLSS 3 та інші функції в найсучасніших відеоіграх. На відміну від повноцінної GeForce RTX 4060, яка використовує той самий GPU, NVIDIA вимкнула деякі блоки на мобільній RTX 4050. Графічний процесор останньої має 2560 CUDA ядер, 80 блоків текстурного мапування і 32 растеризації. Для прискорення програм з функціями машинного навчання, у тому числі і алгоритмів DLSS, у структурі є 80 тензорних ядер 4-го покоління. А для прискорення трасування променів тут інтегровані 20 ядер RT 3-го покоління. Щодо пам'яті та її інтерфейсу, чіп має 6 ГБ GDDR6, яка підключається за допомогою 96-бітної шини. Графічний процесор працює на частоті 1455 МГц, котра може підвищуватися до 1755. У свою чергу відеопам'ять функціонує на швидкості 2000 МГц, що еквівалентно ефективним 16 гігабітам. А до решти система відеокарти підключається за допомогою інтерфейсу PCI-Express 4.0 X16. Рекомендоване споживання енергії становить 50 Вт. Проте тут варто зазначити, що окремі версії відеокарт, у залежності від виробника ноутбука, а також його розмірів і можливостей системи охолодження, можуть мати як знижену споживану потужність до 35 Вт, так і розширену, навіть цілі 115 Вт. І частоти у такому випадку можуть бути від вже зазначених 1755 до 2370 МГц у бусті відповідно. А знайомитися з можливостями мобільної RTX 4050 будемо на прикладі оновленого ноутбуку Gigabyte Aero 14 OLED модифікації BMF. Зовнішньо лептоп можна охарактеризувати як срібно-сніжного стилягу із скромною вагою у майже 1,5 кг. Тест на макбучність він пройшов та із легкістю відкривається однією рукою. Максимальний кут розкриття при цьому становить 125 градусів. Усі основні поверхні ноутбука зроблені з алюмінієвого сплаву та мають матову гладку поверхню. Завдяки цьому весь пристрій виглядає міцним і якісним, але не надто важким. Порти та роз'єми лептопу розміщені на бічних гранях корпусу та на тильній боковині. Так, ззаду розташувалися акуратні вирізи системи охолодження для виведення гарячого повітря, а також HDMI 2.1 та USB 3.2 Gen 1 Type-A. На бічних гранях також не обійшлося без отворів для відведення нагрітого повітря. Ліва зустрічає нас роз'ємом живлення Type-C, карт-рідером та 3,5 мм комбінованим аудіороз'ємом. На правому ж боці розташовані два порти Thunderbolt 4 з підтримкою DisplayPort. Особливо хочеться звернути увагу на 14-дюймовий OLED-дисплей з роздільною здатністю 2880 на 1800. Це співвідношення 16:10 та частотою оновлення 90 Гц і тривалістю відгуку у 0,2 мілісекунди. Але його справжньою особливістю є приголомшлива картинка, яка підтверджується відповідністю стандарту VESA Display HDR 600 True Black, сертифікацією Pantone за точність передачі кольорів та підтримкою 100% кольорової гамми DCI-P3. Дана модифікація ноутбука оснащена новим 20-потоковим процесором Intel Core i7 13700H. Під систему оперативної пам'яті представлена розпаяними на материнській платі 16 ГБ LPDDR5 6400, котрі працюють в двоканальному режимі. Дискова підсистема, в свою чергу, репрезентована швидкісним фірмовим SSD-накопичувачем формату M2 2280 та об'ємом 1 ТБ. Він підключений по шині PCIe 4.0 X4 та має чудові показники на запис та читання рівня дорогих рішень. До речі, повний огляд лептопа є у нас на сайті.
Щодо вартості, то саме такий ноутбук в озвученій комплектації зараз коштує від 82 тисяч гривень до майже 92. Пізніше ще повинні з'явитися версії з мінімальними відхиленнями у конфігу, а також доступніша модифікація з Core i5 попереднього покоління. Актуальні ціни на ноутбуки Gigabyte ви можете знайти за посиланням під відео. Враховуючи високу роздільну здатність екрану, його розмір та позиціонування мобільної RTX 4050, в основному блоці тестів, включно із синтетикою, обмежились Full HD форматом. Через даремність використання максимального розширення в подібного роду задачах і ще тому, що надмірна щільність пікселів у режимі тестування продуктивності відеокарти з процесором не виправдана. Але про це буде далі. Та спочатку про синтетику. У Cinebench R23 процесор видає 1879 в одно та 13717 балів в багатопотокових навантаженнях. У Geekbench 6 ми отримали 2447 в одно та 12411 в багатоядерних тестах. Сцена Port Royal бенчмарку 3D Mark свідчить про 3690 балів. У TimeSpy в комплексному тестуванні графіки та процесору маємо 6321 та 11896 балів відповідно. З Wild Life Extreme відеокарта змогла вибити 11146 поінтів. Виходячи з результатів тестів, повсякденні завдання для системи не проблема, як і, звичайно, виконання більшості професійних задач. Можете вже зараз вподобати відео та написати ваші враження про ноутбук. Також запрошуємо стежити за нашим телеграм-каналом, підписатися на оновлення Instagram і Facebook за посиланнями в описі. А ми тим часом переходимо до ігор. У багатокористувацькій Apex Legends за дуже високих налаштувань графіки з об'ємом потокової передачі текстур під 6 ГБ можемо розраховувати на 86 FPS в середньому із просадками в район 49. Показник дуже рідкісних подій буде на рівні 25 FPS. Ігровий процес доволі комфортний, але присутні періодичні сповільнення відеоряду. При інших налаштуваннях, навіть мінімальних, картина аналогічна. Тобто грати можна, але до повноцінного комфорту далекувато. Поганяти з друзями у Battlefield 2042 можна на високих налаштуваннях з вимкненим DLSS та без трасування променів. У такому режимі в середньому система оновлює зображення 71 разів на секунду із просадками до 27 FPS. Ігровий процес відносно непоганий, як для казуального гравця. Але посмикування відеоряду, які просаджують 0,1% лоу до 20 FPS, трапляються доволі часто, хоч і не дуже критично впливають на враження від гри. Продовжуємо віртуальну зарубу у Call of Duty Warzone 2.0, котра зустрічає нас своєю традиційною непередбачуваністю у плані підфрізів та посмикувань. Їх все ще доволі багато і вони дуже рандомні. На ультра пресеті з вимкненим DLSS система демонструє 67 FPS в середньому та 29 по лічильнику рідкісних подій. В свою чергу у графі 0,1% лоу бачимо короткочасні 13 FPS. Зрештою, якщо не грати супер динамічно в стилі кіберкотлети, то отримувати задоволення від проекту можна. В неоновому Cyberpunk 2077 на середніх налаштуваннях без RT та генератору кадрів змушені були ввімкнути DLSS на якість, щоб не втратити сильно в графіці. Таким чином можемо розраховувати на 63 кадри у середньому з просадками до 31. Якщо не звертати увагу на періодичні посмикування, то грається доволі непогано. Щоб спробувати на смак більш якісне зображення, перейшли на Ultra Preset та вімкнули генератор кадрів. Однак отримали менш плавний відеоряд та гірші враження від гри, як і показники телеметрії. В середньому маємо 62 кадри, але просадки до 15 та дуже рідкісні події у 7 FPS говорять самі за себе.
При бажанні пограти з трасуванням променів в положенні Ультра довелось повернутися на середнє налаштування графіки та перевести DLSS у продуктивність. Але навіть таким чином показники занизькі. 48 FPS в середньому з просадками до 9 і дуже рідкісними подіями у 4 FPS. Пограти в важкий Dead Space вдасться з високим пресетом без трасування променів. Проте, щоб графіка сильно не страждала, заручились підтримкою DLSS у положенні якість. Так, в середньому буде 68 FPS з рідкісними просадками в район 18. Графік тривалості кадру дуже нерівний і хаотичний, хоча візуально все не так погано. Звичні підфрізи і тут, на жаль, нікуди не поділись, особливо у важких локаціях. Дослідити місто Віладор, інфіковане зомбі-вірусом, можна буде у другій частині Dying Light на високих налаштуваннях, навіть без генератору кадрів, проте з DLSS у положенні якість. Саме так у середньому система оновить зображення 67 разів на секунду з рідкісними просадками до 45. Дуже зрідка графік фреймтайму опускається в район 36 FPS, що майже не псує враження від гри, тим більше враховуючи, що вона однокористувацька. Проте маємо постійне періодичне сповільнення відеоряду, геть як в Apex Legends. А поганяти на бажаному спорткарі можна в Forza Horizon 5, навіть на ультра налаштуваннях, без застосування DLSS. Ігролад плавний та доволі приємний. В середньому система видає 72 FPS з просадками в район 48. Та й показник дуже рідкісних подій не опускається нижче 25. Зазначимо також, що час від часу гра може видавати сповіщення про дефіцит відеопам'яті. Кому це заважатиме, тому рекомендуємо трішки спростити налаштування. У мультяшній Fortnite комфортно бігати із епічним пресетом та вімкненою технологією на Night, якщо DLSS буде в режимі продуктивність. Відеоряд радує майже 60 без 1 FPS у середньому, котрі зрідка опускаються до 40. Звісно, є традиційні підфрізи, які дещо псують задоволення від гри та знижують лічильник дуже рідкісних подій до 25 FPS. Однак показники телеметрії в такому випадку можна значно покращити, вимкнувши на Night, тоді і DLSS перестає бути потрібним. Проте з простішою графікою та вищою частотою, на жаль, отримаємо і частіші посмикування відеоряду. А щодо показників, то в середньому лічильник фіксує 72 FPS, а просадки будуть на рівні 37. Крім того, дуже нечасті події в районі 19 FPS все ж можуть стати на заваді перемоги у королівській битві. У добре оптимізованому God of War грається доволі добре, якщо запустити її на високих налаштуваннях з DLSS у режимі якість. Так можна розраховувати на 70 FPS в середньому, з просадками до 36 і 17 по рідкісним і дуже рідкісним подіям відповідно. Сповільнення відеоряду, які зустрічаються в Apex Legends, є і тут, але не так часто. А почаклувати зможемо у Hogwarts Legacy при високих налаштуваннях з якісним DLSS, якщо не вмикати трасування. В такому режимі система відрендерить до 60 FPS в середньому, з просадками до 24. Геймплей можна назвати грабельним, але треба бути готовим до мікрофрізів та посмикувань, які опускають лічильник 0,1% лоу до 10 FPS. Нова частина NFS Unbound грається гарно, з високими налаштуваннями, без DLSS. Графік фреймтайму здебільшого стабільний, а керування автомобілем чутливе. У середньому система видає 59 FPS із рідкісним показником на рівні 38 та дуже зрідка може просісти до 25 FPS.
В Overwatch 2 на Epic пресеті постріляти вийде при 96 FPS з просадками до 64 та дуже рідкісними подіями на жахливому рівні у 61 FPS. Не дивлячись на гарні показники телеметрії, спостерігається ефект сповільнення, як і у Apex Legends. Однак це майже не псує враження від геймплею. Ремейк четвертої частини Resident Evil запускається і на максимальних налаштуваннях. Однак, щоб комфортно бігати, FSR 2 бажано перевести в положення якість і не вмикати трасування променів. Таким чином отримуємо 63 FPS в середньому із показником рідкісних подій у діапазоні 33. Також доволі часто бувають легенькі посмикування, які просаджують лічильник 0,1% лоу до 27. Але ігролад при цьому залишається доволі приємним. У новенькому Street Fighter 6 тестували систему вбудованим бенчмарком на найвищих налаштуваннях графіки. Під час боїв частота кадрів заблокована і не перевищує 60 FPS. А показники рідкісних та дуже рідкісних подій були на рівні 48 та 24 FPS відповідно. Геймплей комфортний, можливостей даної версії RTX 4050 цілком достатньо. Чого не скажеш про дуже неоптимізовану Star Wars Jedi Survivor. Ні, грати можна, але максимум на середніх налаштуваннях графіки із залученням FSR 2 в режимі баланс. Більшість часу система малює 56 FPS, але плавність відеоряду при цьому покинула чат. По показниках рідкісних та дуже рідкісних подій отримали 17 та 12 FPS відповідно. У менш обширних локаціях картина трішки краща, але власне дуже далека від ідеальної. У The Witcher 3 Wild Hunt доволі комфортно можна пограти і на ультра плюс налаштуваннях із відображеннями на низько, якщо додати при цьому DLSS у положенні якість. З таким міксом, без трасування променів та реалістичного волосся Геральта, отримаємо 64 FPS з рідкісними подіями у районі 28. Ігровий процес здебільшого стабільний та плавний, проте дуже зрідка підфрізи просаджують фреймтайм до 18 FPS. Проміжний висновок такий. Відеокарта справляється з Full HD прямо на межі комфорту. Ще от-от і доведеться знижувати графіку або махлювати з обширним арсеналом технологій покращення зображення від Nvidia. Ну а щоб це підтвердити, пропонуємо кілька ігрових тестів у Quad HD, що дещо ближче до рідної роздільної здатності дисплею ноутбука. В Apex Legends втрати продуктивності будуть на рівні 25% по середньому та близько 23% по рідкісним подіям. Проте варто зазначити, що лічильник 0,1% лоу тепер підросте на 12%. Також сповільнення АК ефект желе стаються частіше та більш помітні оку. У Forza Horizon 5 недорахувались більше 26% по лічильнику середніх FPS та 6% по рідкісних подіях. На можливість приємно ганяти за кермом це не вплинуло критично. У God of War грається все ще добре, проте лічильник середньої частоти кадрів побіднів на майже 23%, а рідкісних на більше ніж 16%. Дуже рідкісні події при цьому не постраждали. Ефект желе таким чином спостерігається частіше та виразніше. Із всієї п'ятірки ігор цього блоку в Overwatch 2 втрата продуктивності особливо помітна та найбільша в кількісних показниках. По середньому FPS система втратила більше 28%, у графі рідкісних та дуже рідкісних подій від 23% для обох змінних. Крім того, згадані раніше сповільнення тепер стаються частіше та більш явно впливають на ігровий процес.
Ну і останньою грою буде Street Fighter 6, у якому вже немає стабільних 60 FPS, а втрата продуктивності еквівалентна 5% по середньому та більше 8% по рідкісним подіям. Показник 0,1% лоу тепер становить 28 FPS. А тепер підсумки. На папері RTX 4050 виглядає багатообіцяючою та доволі перспективною. І це дійсно так. Але без кількох ложок дьогтю в даному випадку не обійшлося. Йдеться в першу чергу про 6-гігабайтний відеобуфер. Це міг би бути не такий і критичний недолік, та у парі з вузькою 96-бітною шиною негативний ефект підсилюється. Вже зараз навіть у Full HD є важкі ігри, яким, схоже, не вистачає пропускної здатності пам'яті і спостерігається так звана желейність, що особливо загострюється в роздільній здатності Quad HD і трапляється майже у кожній грі. Це спонукає нас понижати налаштування графіки. Тож гравцям потрібно бути готовими підбирати опції та трішки розбиратися в термінах, щоб досягти дійсно плавного відеоряду. З іншого боку, відеокарта на даний момент дозволяє запускати всі ігри, споживає всього 45 Вт у навантаженні та має широку підтримку актуальних технологій NVIDIA для роботи як в професійному середовищі, так і для розваг. Тут головне не завищувати власні очікування, бо на нашу суб'єктивну думку, фокус даного GPU все ж більше на стороні професійних задач або змішаного використання, аніж чисто ігор, не дивлячись на приналежність до лінійки GeForce. Наприклад, і протестований ноутбук Gigabyte Aero 14 OLED BMF натякає на це встановленою матрицею та її характеристиками, роздільною здатністю, кольоровим охватом, глибиною чорного. Ставте вподобайку, якщо вам цікаві подібні огляди мобільного заліза. А щоб не пропустити нові відео, підписуйтеся та вмикайте дзвоник. Дякуємо, що ви з нами. Все буде Україна!